держава повинна планувати бюджет і звітувати про його виконання на зрозумілій для людей мові. Чому я на цьому саме наголошую? Зараз не про цифри. Коли уряд каже, буде зростання стільки-то відсотків, ВВП збільшиться на стільки-то відсотків. Це ВВП, це зростання для пересічної людини, я зразу бачив свою маму на Черкащині, який 80 років, то все зокрема родини, які знають, що десь є, ніхто їх ніколи не бачив. А коли людям говорять в зрозумілих термінах, що цей бюджет спільно з пакетом законів, які він приймає, забезпечить, наприклад, дві речі. Перше, створення протягом року 800 тисяч нових робочих місць. І ось, будь ласка, Гройсман показує, як це йде розподіл по областям. І тоді глава кожної обласної адміністрації, районної, включається, забезпечує і в кінці року звітують. Дійсно, планували 800 тисяч, ось вони створені. Якщо цього немає, то 800 тисяч українців знову вернули на Польщу. В Польщі скоро вже буде більше українців, ніж поляків. Кращі, розумніші, ефективніші, здоровіші, освіченіші, всі, повірте, тисячами, тисячами кожного дня покидають країну. Це катастрофа. Це катастрофа. Я остання поїздка була в Тернополі, Львів, у Львові. Закупили класні автобуси нові для міського транспорту. Немає кому працювати. Немає кому працювати. Тому що водій в Польщі отримує 700 євро. Тут йому таку зарплату дати не можуть. Вони вже найняли одного киргиза, одного казаха, які приїхали звідти до нас, бо там гірше. Ті не знають мови, знають правила дорожнього руху, вони там якось їздять. Це справді катастрофа. Причому поляки проводять зараз ярмарки праці в вихідні дні в обласних центрах по Західній Україні. Відкрито. Підрипають геть усіх. Лікар – класно, медсестра – класно, вчитель – класно, будівельник – класно. Немає професії, будеш ягоди збирати там чи... Всіх забирають повністю. Тому що поляків 6 мільйонів рвануло на Британію, там кілька мільйонів на Німеччину, Польща пуста, так само, як і Литва. І от наші люди йдуть туди. Так от уряд, якби він дбав про робочі місця, про створення стимулів, він би державний бюджет подавав би в таких показниках. І другий приклад, як треба подавати, що ключова проблема зараз – залежність від Росії. Дуже багато було скандалів, потім блокада щодо закупівлі чи не закупівлі газу, нафти, вугілля марки «Антрацит» з Ордло, з Росії. Так от якби уряд сказав, от зараз, в 17-му році, структура енергетичного балансу ось така. Ось частка газу в відсотках, ось частка вугілля в відсотках, ось частка там, атомної, гідроенергетики. А в 18-му році, завдяки нашим зусиллям, ми доб'ємося зменшення частки газу на стільки-то відсотків, і це можна виміряти. Зменшимо залежність або взагалі обнулимо від антрацитів з Ордло чи з Росії за рахунок переведення наших генеруючих потужностей на інші види палива. Збільшимо відсоток відновлюваних джерел, ті, які під ногами, опилки, солома там і так далі, вітрова енергетика. От тоді бюджет має сенс, і тоді він говорить про справді спрямованість політики на інтереси кожної людини. Коли це макропоказники, та тим більше ми ж бачимо, як вони заклали фактично кінець наступного року долар по 31 гривню. Уже зараз, позавчора дивлюся в Києві, 26,6, вчора вже 26,9, сьогодні не знаю, я прилетів сюди. Тобто вони вже зараз девальвують гривню. На цьому фоні, а бензин пішов, а через бензин пішли всі інші ціни, ті всі підвищення, які вони оголосили, там пенсії, зарплати, воно обнуляється буквально через пару тижнів.